Батьки дітей з особливими потребами задоволені новим процесом інклюзивної освіти, розказують педагоги Богодухівської школи номер 2. А самі дітлахи вже можуть похвалитися деякими змінами в своєму розвитку, діляться вчителі Козіївського загальноосвітнього закладу. Бачили, як відбувається процес інклюзивної освіти та нові ресурсні кімнати в школах області – наші журналісти. Яскраві конструктори, малюнки та різнокольорові фігурки – це не звичайні іграшки, а розвиваючі матеріали для дітей з особливими потребами. В Богодухівській опорній школі номер 2 за ініціативи голови області Юлії Світличної першою в районі відкрилась ресурсна кімната. Ще з 2017 року за ініціативою голови обласної державної адміністрації Юлії Олександрівни Світличної розпочалось по всій Харківській області створення інклюзивного простору для дітей з особливими освітніми потребами. Коли батьки починають бачити створені умови у закладі освіти, вони з більшим бажанням віддають дитину до загальноосвітнього закладу. Вони розуміють, що є умови, що є фахівці, які готові працювати, тому вони приводять дітей. Введення інклюзивної освіти, розказує психолог Богодухівської школи, стало поштовхом для зросту не лише особливих діточок, а й усієї шкільної громади – педагогів, учнів та їх батьків. Насправді діти всі звичайні, якщо можна так сказати, в них теж виховується почуття відповідальності, почуття толерантності. Вони розуміють, що в їхньому класі є дитина, до якої треба відноситись трішки по-іншому. Тому сказати, що це тільки увага цим дітям, не можна. Всі діти включені в цей процес. В ресурсній кімнаті є все необхідне для емоційного та фізичного розвантаження дитини, а також все для роботи асистента, вчителя, психолога та інших спеціалістів. Любов Ярошенко демонструє набір фребеля, з яким працює вона як психолог. Пояснює, як саме дана система крок за кроком розвиває дитину. На дотик сприймають. Ви бачите, що фігури, якщо це кулька м'якенька, гарненька, жовтенька, то це дерев'яна, холодна. І порівнюємо і за матеріалом, з якого виготовлено, і за дотиком. В кімнаті є навіть чайник з мікрохвильовкою на кухні, аби діти з особливими потребами вчились користуватися побутовими речами в повсякденному житті. Словом, у кожного педагога тут своє знаряддя праці. Бачиш, шнурочку на рівні? Підтягуємо. Так, оце у нас отак повинно вийти. Зараз ти це саме зробиш ти, добре? Ця кімната складається з кількох зон – соціально-побутової зони, ігрової та навчальної, де можуть займатися особливі діти групами чи наодинці, залежно від потреб. Даша – учениця 2 класу вже Козіївської школи. На відміну від інших дітей в класі, її заняття проходять під постійним контролем асистента-вчителя. Він визначає, коли Даші необхідно вийти з уроку до ресурсної кімнати для відпочинку чи зміни роду заняття. Сонечко малювати, так? Ну, кружечок думає, який буде в тебе. Так, а тепер що ти будеш робити? Промінчики, так? От, будь ласка. Процес інклюзивної освіти новий, а отже навчитись працювати з особливими дітлахами тим педагогам, які раніше не мали до цього відношення, є основною і не найлегшою задачею, розповідає асистент вчителя Валентина Секретарюк. Найперше, необхідно подружитись з дитиною і пізнати всі її звички та особливості характеру. Перший час було те, що ознайомити вже як поводитися в школі, як треба пройти до їдальні, як там себе треба поводити, тому що там вже діток багато, їй же треба вчитися відносити посуд і все. Як треба пройти до умивальника, помити руки, попити води, ну елементарне. До створення ресурсної кімнати, розказує практичний психолог Козіївської школи Наталія Власенко, з особливими дітьми займалися в звичайному кабінеті, а дидактичний матеріал відшукували та приносили самостійно. Сьогодні є де займатися, а головне з чим. Власне, Даша прийшла до школи минулого року і на сьогодні вже помітні значні зміни в її розвитку.
В неї є покращення у розвитку дрібної моторики руки. Якщо вона раніше взагалі не могла ввести, наприклад, навіть по крапочках малюнок, вона взагалі не могла його ввести, то зараз вона, звичайно, є труднощі, але вже вона більш точно наводить малюнок, вже можна розібрати такий малюнок. Дивлячись на те, як особливі дітки займаються у ресурсній кімнаті і як радіють навчанню і спілкуванню, виконуючи обов'язки директора Козіївської школи називає інклюзивний простір великою цінністю для школи. І нарешті реалізація програми, соціальної програми «Інклюзивна освіта» за підтримки голови Харківської обласної адміністрації Юлії Світличної в нашій школі з'явилося це чудо – ресурсна кімната. На цей час у нашій школі діток з даними відхиленнями трішки добавилося. На цей час у нас навчаються 4 дитинки, які відтворюють свої потреби саме в цій ресурсній кімнаті. А потреба – це навчання, спілкування, розвиток. Ресурсні кімнати в області створюються за ініціативи губернатора Юлії Світличної. Проект такого освітнього простору кожна школа адаптує під ті приміщення, що має в своєму закладі. До кінця року по всій області має бути створено 15 ресурсних кімнат. Олена Павличенко, Віктор Серіков. Вечірні новини.